Всім привіт! Наступив час затишних вечорів, і якщо вам не вистачає обіймів, ви можете пообійматися зі своїми ніжками. А для цього нам знадобиться кубок сьогодні. Якщо у вас вдома немає в наявності кубика, то ви можете скористатися книжечкою. Ви, мабуть, уже зрозуміли, ми сьогодні з вами будемо тягнути складочку, тож приступимо до виконання першої з прав. Для цього ми беремо з вами, ставимо ножки на ширині плеч, попочкою беремо, робимо шажочки раз-два назад, ось спиночка у нас, понятное діло, рівнесенька, в ручки беремо кубик, і тут дуже важлива умова, ручки у нас рівнесенькі, ми стараємося плечиками допрацьовувати назад. І зараз ми будемо з вами робити нахили до ніжок по черзі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишаємося і беремо, дотягуємо себе до ніжки ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер більше. Ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер ми беремо з вами, сідаємо на край коврика. Стопочки сократили. Ручками беремося за ніжки. І беремо, біжемо вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Тепер знову беремо кубик. І я знову роблю шажочки. Раз, два. Стопочки ми залишаємо сокращеними, ручками витягнулись і ще робимо нахили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І беремо, витягуємось, ще лежимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ось такі обіймашечки у нас получилися. Я буду вдячна, якщо ви поділитесь зі мною своїми результатами, своїм самопочуттям. І головне, коли ви виконуєте будь-яку справу, старайтесь бути в цій вправі, а не робити вправу заради вправи. І тоді вас результат не заставить довго чекати. До зустрічі!